Цим предметом я захоплююся ще з самого дитинства, адже мені було дуже цікаво будова небесної сфери, всі небесні тіла і саме такі цікаві явища, які відбуваються в такій науці, як астрономія. Я приїхав з міста Чернігова, Чернігівського району, адже здобув перемогу у районній олімпіаді з астрономії, зайняв перше місце, саме тому я зараз тут. Учасник обласного етапу олімпіади з астрономії і також хочу здобути тут призове місце. Я приїхав з Хорошівського району, школа Ноберівський ліцей. Я беру участь в шкільному етапі з олімпіади з астрономії. Я зайняв перше місце в районі і представляю свій район в області. Після заповнення вашого титульного листка починається відлік часу вашої роботи, на який вам відводиться 3 години. Початок роботи у нас о 10:31. Отже, 3 години ми даємо. 13:31. Астрономія є складовою частиною вивчення фізики 11 класу. І, ну, в принципі, зацікавленість дітей, звичайно, в кого є фізика, зацікавленість, той буде займатися астрономією. Тому що кращі учні, звичайно, будуть завжди намагатися щось більше поглибити свої знання з фізики, а отже, це однозначно астрономія. Намагаюся, щоб дитині було цікаво, для того, щоб стимулювати її до вивчення предмету. Тому що, якщо дитині цікаво не буде, ніякого стимулу отримувати не буде. Намагаюся працювати, звичайно, в міру сил, можливостей. Розпочинається третій етап олімпіад, з олімпіади з астрономії, от, яка, власне, у частині шкіл взагалі не викладається як предмет, але, тим не менше, у багатьох дітей є інтерес до цього предмету. Скажемо, ми сподіваємося, що юні астрономи, які цікавляться зоряним небом, покажуть все найкраще, на що вони здатні, і гідно представлять нашу область уже на четвертому етапі. Все залежить і від вчителів, які готують, від дітей, від їхнього настрою, від їхнього бажання. Тож сподіваюся, що серед учасників саме цього року будуть ті, хто гідно представлять область на четвертому всеукраїнському етапі. Результати олімпіади із астрономії будуть відомі через 3 дні. Володимир Шолдрук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.